Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записано в книзі пророка Авдія, перший розділ, 15 вірш. Тому що близько Господін день і всі народи. Як ти вчинив, так і тобі буде. Твоя відплата повернеться на твою голову. Книга пророка Авдія – найкоротша книга Старого Заповіту. Вона складається всього лише з одного розділу. Книга засуджує едомитян, нащадків брата Якова і Сава, за те, що він уклав союз із ворогами юдеїв. Пророк каже, ти не мав дивитися на день твого брата в день чужинців, і ти не мав радіти над синами Юди в день їхнього знищення. Ти не повинен був гордо говорити в день скорботи. Так, у братів трапляються проблеми. Їхнє служіння не росте. Діти йдуть від Бога. Вони потрапляють у борги, потрапляють у хвороби. Вони падають і навіть грішать. Але важливо не забувати, що це наші брати. Тому Ісус, Він вчив нас, кажучи, радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, які плачуть. Але ніяк навпаки. Саме це на Едом був вивільнений суд Божий. Як написано у Святому Письмі, і дім Якова буде вогнем, і дім Йосава – полум'ям, дім же Ісава – тростиною. Тож запалять їх, і вони будуть пожерті, і не буде поля з пшеницею в домі Ісава, бо Господь так сказав. Це нагадує нам, що ми повинні бути підтримкою один для одного в часи випробувань, а і не використовувати ні в якому разі слабкість інших для власної користі. Нехай ця історія надихає нас ділитися братською любов'ю і підтримувати один одного. Амінь.